Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюся з вами рецептом бездріжджового пирога з картоплею та грибами. У нього надзвичайно тонке тісто, яке ідеально тримає форму. А соковита начинка з картоплі та грибів просто тане в роті. Це простий варіант для тих, хто шукає щось легке в приготуванні, але дуже апетитне. Я обіцяю, вам захочеться готувати його знову і знову. Починаю я з приготування тіста, тому що йому, як і будь-якому тісту, потрібно буде трохи постояти. Для цього просіюю борошно, обов'язково, щоб тісто було насичене киснем. Далі просто руками роблю ось таке заглиблення і вже туди додаю інші компоненти. Це сіль, ось така дрібочка, вода звичайна кімнатної температури та олія. Ще додам чайну ложку розпушувача, але можна замінити на дрібку звичайної соди. Тісто починаю замішувати ложкою і коли воно трохи зібралося, продовжую руками. Довго не вимішую, просто збираю все докупи. До речі, весь процес, але трохи прискорено, в мене вмістився в кадр. Далі просто накриваю рушничком і даю відпочити хвилин 20. В цей час беру 3 картоплини, вони в мене ось такого середнього розміру. Нарізатиму я їх невеликими шматочками, приблизно сантиметр на сантиметр. Дуже дрібнити не потрібно, ось такі в мене вийшли шматочки, особливо якщо картопля ваша схильна до розварювання, дуже крохмальна якщо. Взагалі для цього пирога я вам раджу обирати картоплю та яка вам смакує не до пюре, а саме для смаження. Далі до розігрітої сковорідки виливаю 2 столові ложки олії та висипаю картоплю. Далі я беру печериці, шампіньйони, як в вашому регіоні їх називають. Ось такі невеличкі я різатиму навпіл, трохи більші на 4 частини, все залежить від розміру ваших грибочків. Загалом треба мати на увазі, що гриби під час приготування зменшаться в розмірі, а в результаті вони повинні бути такі ж приблизно як картопля. Картоплю я часто не перемішую, лише обсмажую з усіх сторін до скоринки ось такої легкої та потім додаю гриби. Сіль поки не додаю, залишаю смажитись на середньому вогні. Тепер на дрібній терці натру сир. Натираю я шматочок немаленький, але нам знадобиться всього 2 столові ложки. Коли гриби осіли, я їх перемішую та даю випаруватися воді. Для більш яскравого смаку мені ще знадобиться кріп. Він особливо смакує в цій страві, тому поки випаровується рідина з грибів, я його наріжу. Повертаюсь до грибів, зайва рідина вже випарувалася, тому я додаю сіль, суміш перців, перемішую та вимикаю одразу вогонь. Тепер мені необхідно приготувати заливку, завдяки якій начинка буде дуже соковита і при цьому чудово тримати форму. Складові частини заливки дуже легко запам'ятати. Це 2 яйця, 2 столові ложки молока. Одразу змішую, щоб інші компоненти вмішались без грудочок. 2 столові ложки борошна. Теж перемішую, щоб не було грудочок. 2 столові ложки сиру натертого та зелень. Я думаю, що ви вже все запам'ятали, що вам навіть не знадобиться дивитись кількість інгредієнтів в описі до відео. Все, заливка теж готова. Тепер форму для випікання я застелю пергаментом. Форма в мене розміром 28 на 25 см, якщо у вас кругла, то беріть приблизно 26 см. Тим часом тісто вже постояло і набуло тієї текстури, що потрібно. Воно м'яке, дуже приємне на дотик і геть не липне до рук. Поверхню столу я трохи припилюю борошном та розкочую тісто тоненьким пластом.
Тепер тісто перекладаю у форму для випікання. Воно дуже приємне, еластичне і не рветься. Краї підтягую, щоб утворились бортики. За цей час начинка з грибів та картоплі трохи остудилась, і я можу додати заливку. Змішую начинку з заливкою та викладаю зверху тісто. Рівномірно розподіляю по всій поверхні, а надлишки тіста просто відрізаю ножем по контуру. Вони мені ще знадобляться. Краї трохи натягую та прищіплюю. Далі беру кулько моцарели та просто руками розриваю її і кладу зверху. Цей етап, звичайно, можна пропустити, але так буде, ну, дуже смачно. Тепер беру залишки тіста, які я обрізала, та розкочую їх. Далі розрізаю на тоненькі смужки ось таким фігурним ножем або звичайним. Смужки викладаю по діагоналі в обох напрямках. Тепер беру ту саму мисочку, де була заливка, додаю молока та змащую для рум'яної скоринки. Відправляю до духовки, розігрітої на 180 градусів, на 25 хвилин. Ось і все, друзі, наш неймовірний бездріжджовий пиріг готовий. Погодьтеся, виглядає він дуже апетитно. Тісто вийшло тоненьким та хрустким, а начинка залишилась соковитою та ароматною. Впевнена, що він стане одним з ваших улюблених? Готуйте з задоволенням і діліться результатами. Смачного, друзі!